Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчана» ми говоримо із директором Департаменту соціального захисту населення Тетяною Масік. Тетяна Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про зміни у сфері соціального захисту і які новації, що нового в цьому році? Дійсно, останні роки в соціальному захисті відбуваються зміни. І дуже приємно, що вони відбуваються в питаннях призначення нових державних соціальних допомог і забезпечення їх виплати в повному обсязі. Тобто на протязі останніх років по всім державним соціальним допомогам, які на сьогодні є, заборгованості взагалі немає. Я хотіла б відмітити те, що з початку 2018 року теж були додаткові соціальні виплати, але 2019 рік почався з того, що вже з 1 січня 2019 року введено нові державні соціальні допомоги. Так, з січня запроваджена державна соціальна допомога сім'ям, які доглядають за тяжко хворими дітьми. Тобто діти, які мають декілька захворювань або тяжке захворювання в сім'ї, і коли батьки за ними доглядають, то один з батьків отримує державну соціальну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб 1497 гривень. На сьогоднішній день три сім'ї вже отримують ці допомоги. Ми з цих питань працюємо з відділом охорони здоров'я для того, щоб надати вчасну інформацію, і вони могли надати таку інформацію сім'ям. Також, як уже, я думаю, багато сімей, які доглядають за дітьми до 3 років, знають про те, що вони мають право з лютого цього року на державну соціальну допомогу «Муніципальна няня». Ну, коли батьки доглядають за дітьми до 3 років, то незалежно від того, працюють вони чи не працюють, вони мають право заключити договір з муніципальною нянею, яка буде надавати допомогу по догляду за дитиною до 3 років, і Департамент соціального захисту компенсує цій сім'ї суму допомоги, але вона, ну, дійсно є не вся, тобто вони договір можуть заключати на визначити в договорі там на суму яку, а з держави компенсується тільки 1626 гривень. На сьогодні на обліку в департаменті перебуває 8 тисяч сімей, які доглядають за дітьми до 3 років. Тобто наші потенційні клієнти, які мають право на дану допомогу. На сьогодні 14 сімей звернулися з цього питання, тобто вони будуть отримувати цю компенсацію. Скільки вже скористалися послугою? Ну, 13 сімей, так? Які звернулися, да. І дуже приємно те, що не обійшлись увагою багатодітні сім'ї. На сьогодні, з 1 квітня, багатодітні сім'ї звертаються до департаменту для отримання державної соціальної допомоги на третю дитину і слідуючих дітей, які народжуються, до 6 років. Тобто сім'я отримує державну соціальну допомогу в розмірі 1700 гривень. Коли в сім'ї народжується двоє, більше діток одночасно, то допомога призначається на кожну дитину. А так допомога призначається на третю дитину і слідуючих діток. У нас на обліку в департаменті перебуває 700 таких сімей, в яких 831 дитина такого віку, тобто на сьогодні вже більше 500 сімей звернулося за отриманням державної соціальної допомоги. Ми забезпечили прийом цих сімей, тобто допомога при зверненні їх до 1 липня, допомога може бути призначена з 1 квітня. Тобто це такі приємні моменти, тому що ми також давно чекали уваги до багатодітних сімей. Я думаю, це перший крок для того, щоб надати допомогу діткам, які народжуються в багатодітних сім'ях. Все-таки влада піклується, так, про таких сімей? Так, тобто це такий крок, я думаю, початок, і надалі все-таки увага буде таким сім'ям.
Ну і як ми всі знаємо, протягом 2018 року ми багато говорили про житлові субсидії, тому що все-таки житлова субсидія – це ну, проплата житлово-комунальних послуг для сім'ї. Це питання серйозне, тому що особливо зараз вартість газопостачання, теплопостачання. Вона не маленька, і сім'я дуже з увагою відноситься до своїх доходів і до витрат. Тому, ну як, протягом 2018 року вносилось декілька змін до порядку призначення житлової субсидії. Це говорить про те, що хоч механізм і спрощений призначення житлових субсидій, але зміни такі самі були об'ємні, це в травні і в жовтні 2018 року. На що увага зверталася і взагалі сім'ї, і осіб, які зареєстровані, але не проживають, члени сім'ї, осіб, які звертаються з питання призначення житлової субсидії по домогосподарству. Тобто з усіх питань кожна сім'я повинна була визначити своє право на субсидію. І коли говорити про після цих змін, про кількість звернень, то збільшилась кількість звернень до департаменту з цього питання. Це і консультації за телефонами і гарячої лінії, це збільшилось сімей, які задавали питання за місцем роботи, ми проводили прийом за місцем проживання в рази. Але кількість сімей, які було призначено житлову субсидію в порівнянні з опалювальним періодом 2017-2018 рік, це було 74,5 тисяч сімей, то 49 залишилося на сьогодні, на цей опалювальний період. Тобто ці зміни, вони все ж таки зменшили кількість сімей, які мали право на житлову субсидію. І початок 2019 року показав про те, що все-таки необхідно вже переходити на виплату житлової субсидії в грошовій формі. А перше, це те було, що все-таки вирішили, що спочатку не кошти давати сім'ю, яка отримує житлову субсидію, а визначити через механізм монетизації таким чином, що Ощадбанк проводить, ну, по-перше, відкриває кожному отримувачу субсидії рахунок, на який поступають кошти з державного бюджету, тобто розмір субсидії. І надалі Ощадбанк інформує СМС-повідомленням сім'ю про те, яка сума залишається для того, щоб проплатити. І вже з березня місяця, за лютий місяць, уже сім'ї, які користувалися субсидією з початку опалювального періоду, з жовтня 2018 року, вони почали отримувати житлову субсидію грошовими коштами. Тобто сім'я отримує житлові субсидії на рахунок собі пенсіонери разом з пенсією, інші через рахунки Ощадбанку, і вже проводять оплату за житлово-комунальні послуги в повному обсязі. Тобто з початку року обов'язкової плати такого поняття вже немає. Сім'я забезпечує проплату за послуги з урахуванням платіжок, які отримуються від підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг. І коли ми сьогодні бачимо про ті зміни, які вводяться з 1 травня, ми все-таки бачимо, що подовжується той експеримент, щоб сім'я, яка отримує житлову субсидію, отримала субсидію грошовими коштами. На сьогодні ми будемо проводити перерахунок житлової субсидії на неопалювальний період автоматом, тобто автоматично для сімей, де не відбуваються ніякі зміни. Але все-таки необхідно звертатися тим сім'ям, які внутрішньо переміщені особи орендують житло, в яких відбулись зміни в складі сім'ї, в доходах, в плані є покупка там на суму більше 50 тисяч гривень, є транспортні засоби, є зареєстровані особи, які фактично не проживають, і ці питання розглядались департаментом або комісією міською. Також сім'ї, де є
члени сім'ї, які не зареєстровані за цією адресою, а проживають окремо, наприклад, чоловік або дружина. Тобто вони входять як члени сім'ї, а живуть зареєстровані окремо. А також, коли сім'я чи один хто з зареєстрованих осіб не має доходу, але має довідки ЛКК, тобто є причини для того, що не може працювати. Такі питання розглядались на комісії. Також, коли відсутні доходи, тобто або доходи менше мінімальної заробітної плати. З цих всіх питань необхідно звертатися до департаменту з травня для того, щоб визначити своє право на призначення житлової субсидії. Також ті сім'ї, які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги більше, ніж місяць, в сумі більш 340 гривень, то теж повинні звернутися, щоб з нами опрацювати ці питання, а потім уже вирішується питання призначення житлової субсидії. І, як я вже сказала, що 1 травня уже дасть можливість отримувати житлову субсидію грошовими коштами. Але все-таки ті сім'ї, які на 1 червня матимуть заборгованість за житлово-комунальні послуги, вони не зможуть отримати грошовими коштами, то будуть подавати заяви для того, щоб подовжити далі отримання грошовими коштами. І, до речі, сім'ї, які не будуть бажати отримувати грошовими коштами, можуть подати заяви для того, щоб отримати через, як фінансування йде через Ощадбанк, тобто не мешканці, не сім'я проплачує всю суму житлово-комунальних послуг, тобто субсидію, а Ощадбанк проплачує субсидію підприємствам, а вже залишок коштів проплачує сім'я. В чому позитив? От можна сказати про те, що коли сім'я є можливість економити і зекономили суму коштів, субсидію, то на сьогодні воно ж залишається, коли отримує грошовими коштами, в сім'ї залишаються ці кошти. Але хочеться, щоб ви нагадали саме, чому важливо використовувати ці кошти за цільовим призначенням. Да, дуже все-таки серйозне питання субсидії і цільове використання цих коштів. Чітко, постійно, в усіх порядках, у всіх змінах, чітко прописано про те, що сім'я, яка отримує житлову субсидію, вона несе відповідальність за документи, які були подані, і надалі за інформування у випадках змін окремих, які можуть вплинути на розмір субсидії і взагалі на призначення житлової субсидії. То, наприклад, на сьогоднішній день не тільки у нас в департаменті державні соціальні інспектори проводять перевірку документів, але й проводиться верифікація по Україні з урахуванням всіх баз даних. Тобто це наявність транспорту, наявність доходів не тільки тих осіб, які зареєстровані, але й членів їх сімей. Поширено питання, що не повідомляють мешканці. Це на сьогодні у нас більше 100 випадків, коли сім'я не повідомила про те, що є члени сім'ї, тобто чоловік або жінка, і приходиться на сьогодні повертати житлову субсидію, тому що вони повинні були вчасно повідомити, тобто подати заяву, декларацію для того, щоб врахувати доход членів сім'ї. Також, на жаль, є такі випадки, що не надають інформацію про наявність транспортних засобів. Розумієте, заявник, коли подає заяву, декларацію, він повинен всі питання повідомити, які там вказані. Тобто він повідомляє про транспорт. Даже коли, наприклад, недостатньо має інформації, в якому випадку враховується транспорт і як можна не врахувати, то головне вказати. А далі, навіть коли немає підкреслено на комісії, то коли в заяві, в декларації є вся інформація, то ми телефонуємо сім'ї, задаємо питання, допомагаємо. Тобто говоримо про те, що необхідно, там є можливість розглянути ці питання на комісії, або задаємо інші питання для того, щоб визначити право на житлову субсидію. Тобто і тут, коли не вказують транспортні засоби взагалі, то це є порушенням, і вже вони на сьогодні повинні повертати розмір житлової субсидії. І, до речі, з 1 травня, коли сім'я, яка отримує житлову субсидію, не повернула надлишково отриману субсидію, то вона не має права на житлову субсидію. Тобто повинна повернути всю суму, а потім буде призначення житлова субсидія. Ну, знаєте, на сьогодні це не опалювальний період, і ми розуміємо, що не кожна сім'я
яка отримувала протягом опалювального періоду, по доходам буде отримувати субсидію на неопалювальний період. Тому є час для того, щоб вирішити всі питання, тобто більш ознайомитись з можливістю і з правилами отримання житлової субсидії, і коли є такі дійсно випадки, повернути житлову субсидію, щоб на опалювальний період можливо було її призначити. Житлову субсидію. Позитивом є те, що на сьогодні можливо надавати документи не тільки відвідуючи департамент соціального захисту по житловим субсидіям, а можна в електронному вигляді через сайт міністерства подати заяву, декларацію, але треба мати електронний підпис. Сім'ї, в яких народжуються дітки, тобто допомога, державна соціальна допомога на народження дітей, теж сім'ї можуть подавати, не виходячи з дому, в електронному вигляді. І, до речі, коли подаються ці документи в електронному вигляді, то протягом суток ми призначаємо цю допомогу, і за двоє суток ми забезпечуємо її виплату. Тобто ці питання вирішені із державним казначейством, тобто зразу фінансування йде не два рази в місяць, так як ми всім проплачуємо, а зразу за два дня. Тобто вже європейські послуги, так? Да, і дуже, ну, я так думаю, що все-таки... Ну, як ми дійдемо до того, що державні соціальні допомоги, плюс ми працюємо так, щоб міські наші допомоги, щоб максимально мешканці не витрачали час на те, щоб відвідувати установи, подавати документи, а щоб більше було можливості в електронному вигляді подавати документи з меншим пакетом документів для видів цих допомог. Ну, як я сказала про те, що з нового року впроваджені деякі види державних соціальних допомог, то вони як ідуть як перші, тому там пакети документів є. Тобто їм приходиться приносити ці документи. Ну, я думаю, з часом ці питання будуть вирішуватись для того, щоб зменшити кількість документів. Але все-таки відповідальність сімей і осіб, які отримують державні соціальні допомоги, повинні бути. Тобто уважно треба цікавитись за тим пакетом документів, які все-таки, ну, які можуть, від яких залежить і право на допомогу і її розмір. Стартує вже пора оздоровлення, так? Розпочинається сезон літніх відпусток. Яка ситуація з доступністю путівок для санаторно-курортного лікування пільгових категорій громадян? І які це категорії, скільки коштів передбачено, і які умови, щоб отримати ці путівки? Дійсно, навіть не чекаючи там березня місяця, ми з початку року вже почали працювати з категоріями, пільговими категоріями громадян, для того, щоб забезпечити їх санаторно-курортним лікуванням. Ну, по-перше, пільгова категорія громадян, вони повинні перебувати на обліку в департаменті для забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням з відповідною формою медичною, де відображено профіль захворювання і перелік санаторіїв. Ну, враховуючи профіль захворювання. Але позитив є те, що змінено механізм забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Коли раніше забезпечення було за путівками, які ми отримували від Міністерства соціальної політики, то на сьогодні виділяються кошти з державного бюджету по напрямкам, тобто це особи з інвалідністю, учасники постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасники антитерористичної операції. І вже вони самі вибирають санаторії, тільки відповідно до профіля, який указаний в медичній довідці. І далі вже працює департамент. Тобто ми працюємо з цими оздоровчими закладами. При наявності в них ліцензій ми заключаємо тристоронній договір, в якому вказується профіль захворювання, термін перебування, тобто заявник вибирає місяць, з якого і число, з якого він хоче отримати санаторно-курортне оздоровлення, і заключаємо договір департамент, санаторно-курортний заклад і заявник.
то протягом 2018 року у нас 254 таких особи отримали санаторно-курортне лікування на суму 2,1 мільйона гривень. Ветерани війни, які перебувають на черзі відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, 108 таких ветеранів отримали путівки, але ми отримуємо їх ще з Міністерства соціальної політики. Ну, там ветерани більшість уже вік такий, розумієте, ветерани Великої Другої світової війни, тобто поки отримуємо так путівки. Але все-таки це теж є позитив, і на сьогодні, в цьому році, теж 2,6 мільйона гривень ми отримали з державного бюджету, і вважаємо, що у нас 325 осіб з цих категорій матимуть можливість отримати санаторно-курортне лікування. Крім цього, у нас у 2018 році 38 учасників АТО отримали психологічну реабілітацію теж в санаторіях України. Тобто це окремо від санаторно-курортного забезпечення. А бувають такі, що відмовляються? Ну так, да, бувають. Потім їм різні, кошти так повертаються? Ні, не повертають. Різний стан здоров'я може бути. І вони просто на момент, коли, наприклад, черга їх підійшла, то вони можуть відмовитися від того, щоб отримати лікування. Ми на слідуючий рік, наприклад, на слідуючий рік чи в слідуючі місяці ми пропонуємо, тобто людина не знімається з обліку, пропонуємо путівки. А коли вже отримали путівку, ну, всі проходять оздоровлення в санаторіях. Я думаю, задоволені тим, що вони вибирають заклад. До речі, хотіла б звернути увагу, що міський бюджет теж виділяє кошти, відповідно до програми, які направляються на санаторно-курортне лікування. Це і для почесного громадянина, це і почесні донори, дві путівки, ну, в цьому році на дві путівки кошти передбачені. Також це у нас є добровольці з числа учасників АТО. Особи з інвалідністю також забезпечуються захворюванням ДЦП, забезпечуються компенсацією на оздоровлення. Крім цього, мами дітей до 7 років, сімей загиблих, теж отримують кошти на супровід дітей до санаторно-курортних оздоровчих закладів. І, до речі, в цьому році також запроваджена допомога особам, які супроводжують до санаторно-курортного закладу осіб з інвалідністю першої групи, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто їм надається теж компенсація на оздоровлення, але без лікування. Тому що в основному лікування ж іде для осіб, які мають право на це. Цікаво, які саме заклади обирають ці категорії громадян? Ну, заклади визначаються по Україні, всі ті і в Одесі, і в Києві. Тобто всі заклади, наші Токарі-Бережки, заклади, які мають ліцензії по тим профілям. Тобто ми дійсно перевіряємо наявність ліцензії на ці лікування цих захворювань. І особи вибирають ці заклади. Яка нині ситуація із забезпеченням технічними та іншими засобами реабілітації для осіб із інвалідністю? Також хотілося б відмітити позитив в тому, що забезпечення засобами реабілітації осіб з інвалідністю проходить уже зовсім іншим механізмом. Тобто на сьогодні також є електронна база установ, підприємств, які можуть виготовляти засоби реабілітації. І є перелік також там засобів реабілітації. І вже особа з інвалідністю за допомогою і самі, і за допомогою членів своєї сім'ї вибирають засоби реабілітації. Тобто це є плюс. Є можливість вибрати модифікацію, розміри. І надалі таким же чином ми компенсуємо, тобто проплату проводимо, департамент проводить за рахунок коштів державного бюджету, також трьохстороннім договором. Договір заключається з заявником, з підприємством, яке забезпечить виготовлення цього засобу реабілітації. В чому плюси? Ну, по-перше, в тому, що особа з інвалідністю сама бачить
цей засіб реабілітації, може з ним ознайомитись, вибирає підприємство, яке буде, яке забезпечить виготовлення цього засобу реабілітації, і отримує його. Тобто, і як я сказала, в електронному вигляді є каталог, тобто можна ознайомитись і вдома з цим каталогом, і вже надалі, тобто за допомогою і родичів, або самому приїжджати до департаменту, тобто ми оформлюємо документи для того, щоб забезпечити направлення, для того, щоб опрацювати з підприємствами, забезпечення виготовлення цих засобів реабілітації. І коли в 2018 році з державного бюджету було виділено департаменту 10,1 мільйона гривень і 1550 осіб з інвалідністю забезпечені були засобами реабілітації, це їх було до 4 тисяч таких засобів реабілітації. Це в 7 разів більше, ніж було в 2017 році. Тобто це є, можна сказати, в три рази більше, ніж було в 2017 році, і це позитив, тобто скорочений отримання засобів реабілітації. В цьому році ми вже налагодили співпрацю з багатьма підприємствами, тобто ми вже за вибором заявників заключили 146 договорів. Це, можна сказати, більше 400 осіб з інвалідністю буде забезпечено цими засобами. Їх кількість буде до 900 засобів реабілітації. На сьогодні це 4 мільйони гривень. Але це тільки початок року, тому що до кінця року далі робота ця подовжується. І, я думаю, будуть ще виділятися кошти для того, щоб забезпечувати осіб з інвалідністю. Напередодні 9 травня проводяться виплати грошової допомоги. Яка сума і яким категоріям? На сьогоднішній день у нас ця виплата проводиться до 5 травня. То вже в квітні департамент почав проводити цю виплату. Кошти були виділені з державного бюджету в повному обсязі. Більше 6 тисяч ветеранів отримали на сьогоднішній день допомогу, загальна сума 8,3 мільйона гривень. Коли говорити про розміри цієї допомоги, то коли особа з інвалідністю першої групи війни отримує допомогу 3850 гривень, то друга група 3400 гривень, третя 2950. Коли це учасники бойових дій 1295 гривень, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, теж 3850 гривень, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни 840 гривень і учасники війни 530 гривень. Ці всі виплати вже проведені, тобто мають право тільки звертатися там, деякі в нас є, хто переїжджає, хто там не отримав, тобто різні такі питання вирішуються і виплата проводиться. На сьогодні максимально вже, можна сказати, всі з усіма, і з пенсійним фондом, і з військовими частинами, теж ми перерахували їм кошти для того, щоб вони виплатили тим особам, які проходять службу. Уже робота проведена і виплата закінчена. А якщо порівняти минулий рік цей, то виплати, вони збільшуються? Також почти в такому ж розмірі, тобто такий розмір допомоги, і вже ветерани завжди чекають. Так, і вони якраз в цьому році вони отримали, пенсіонери отримали збільшення до пенсії, готівкою, субсидії деякі сім'ї отримали. І отримали зразу виплати до 5 травня. І коли спілкуєшся з ветеранами, то вони, до речі, розуміють, що вони отримують. Тобто задають питання, а оце сума до 5 травня. Далі вони вже орієнтуються стосовно тих виплат. Тобто, приємні такі моменти. Чи про них піклуються, теж не забувають. Приємно.